Є Мецілля, друга категорія, номінація «Патріотична пісня». Сьогодні я виконую для вас свою авторську пісню під назвою «Удвох». Це відео спеціально зроблено для участі в обласному молодіжному фестивалі-конкурсі патріотичної пісні та авторської поезії «Закарбовані Майданом». Будемо літати, літати високо під небесами, станем з тобою ми ластівками, піднімемось вище, і станем хмарками, прилємось на землю з тобою дощами. Дощами, що стануть прозорими росами, а вранці пройдемо по тих розах босими, і ногами босими, босими, ідемо росами, росами. У щасті любові купаємось ми, але це буде тільки після війни. Минуться тривоги, разом будемо після перемоги. Удвох ступатимуть ноги холодними стежками, і роси тремтітимуть на стебла сережками. Падемо з тобою у вранішні трави, побачимо літні в крапинах заграви.